Ми не хочемо стояти з протягнутою рукою, не дивлячись на те, що Україна втратила 20% економіки за останній рік, саме завдяки російської військової агресії. І з такими викликами, з якими зіткнулася Україна, важко згадати будь-яку країну в новітній історії світу і Європи. Але ми вважаємо, що шлях реформ повинен бути підтриманий прямими інвестиціями в українську економіку. Нам треба запустити економіку для того, щоб створити робочі місця, для того, щоб збільшити промислове виробництво, для того, щоб виходити на зовнішні ринки, в тому числі через зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, для того, щоб українці відчули, що життя стало краще, що життя стало інше, і що Україна рухається вперед не тільки через складні і болючі реформи, чим є і низка законів по соціальним стандартам, і низка рішень по комунальним тарифам, і нова податкова система, але в першу чергу через можливість кожного українця самореалізуватись так, як реалізуються громадяни в країнах-членах Європейського Союзу.